Мої вітання усім, хто зараз з нами. 18% тернополян вважає, що країна рухається у правильному напрямку. 59% – протилежної думки. Такі результати соцдосліджень повідомив керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. За його словами, опитування проводили у лютому цього року. Як змінювалися суспільно-політичні настрої у Тернополі, а також в області, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною кандидат психологічних наук, доцент НЕУ, член Соціологічної асоціації України Андрій Гірняк. Вітаю вас. Доброго вечора. Працівники групи «Рейтинг» запитували тернополян, наскільки вони задоволені роботою влади, а також про проблеми у сфері розвитку міста та країни. Більше розповість моя колега Діана Ярошенко. Це слайд з презентації Олексія Антиповича, на якому зображені відповіді тернополян на питання, чи планують вони поїхати за кордон на заробітки цьогоріч. 81% опитаних відповів, що не планує. Опитали 800 осіб, розповів Олексій Антипович. За його словами, похибка результатів опитування – 3,5%. Кожен четвертий мешканець Тернополя збирається їхати на заробітки в цьому році. Це дуже багато. Дещо нижчі показники в інших містах Галичини, зокрема, але при тому, що кожен другий має родичів на заробітках, це є тривожним, тому що люди таки ж будуть їхати і надалі. Серед переліку проблем міста тернополяни виділили вартість комунальних послуг. 42% опитаних обрали цей варіант, каже Олексій Антипович. Основною проблемою є тарифи, високий рівень тарифів, але це традиційна відповідь. Українці, тернополяни, зокрема, є тими, хто ніколи би нічого не хотіли платити. Тобто 10 гривень за воду – це дорого, 5 гривень за воду – це менш дорого, але все рівно мала би бути безкоштовна вода. Тому тарифне питання я би взагалі виносив за дужки, це завжди болить, скрізь болить. За словами Олексія Антиповича, також проблемними тернополяни вважають стан доріг міста. Цей варіант обрали 30% опитаних та хаотичну забудову міста багатоповерхівками – 22%. Варіантів відповіді на це питання було 25, інші обрали 5%. Важко відповісти та погана якість повітря – по 3%. За словами Олексія Антиповича, 41% опитаних вважає, що міська влада має звернути увагу на медичну сферу. Найменше задоволені роботою саме медичних закладів у місті Тернополь, це порівнюючи там, з громадським транспортом, з міською радою. І найвищий показник, найперше, що повинна би була вирішувати міська влада, знову ж таки, згідно нашого опитування, згідно думок тернополян, є, власне, саме медичні заклади. Тобто якість медичного обслуговування, вартість медичного обслуговування, якість лікарів, умови, в яких відбувається це медичне обслуговування, звичайно, є надзвичайно важливими для мешканців Тернополя. І саме ця сфера, я вважаю, мала би бути пріоритетною. А мешканці Тернополя вважають, що вона мала бути пріоритетною для міської влади. 37% тернополян вважають, що пріоритетом для міської влади має бути якість житлово-комунальних послуг. 30% – за якість доріг. Варіантів було 24. Інше та важко відповісти обрали 3%. Жодне з перелічених не обрав ніхто. Отже, за результатами дослідження рейтингу, тернополяни швидше не задоволені роботою центральної влади, ніж місцевої. На ваш погляд, з чим це пов'язано? Це також тенденційні відповіді. Ми вже дуже багато років займаємося моніторингом як на рівні області, так і міста. І дуже показово, що завжди люди оцінюють якість життя там, де вони зараз знаходяться, безпосередньо вище, ніж якісь більш віддалені. Ну, наприклад, якщо ми опитуємо на рівні села, району, області і країни, то завжди схильні казати, що от село на рівні села правильно влада діє, на рівні району менш правильно, на рівні області ще менш правильно, а на рівні країни в цілому нікуди неправильно. Тому що люди розуміють на місцях, як ділиться бюджет, вони розуміють, куди йдуть ті чи інші статті розходів, чому саме така кадрова політика здійснюється. І якщо їм
зрозуміло, чому так на місцях. Вони більш, скажімо, лояльно ставляться до влади. В чому вони не розуміються, зазвичай це інтерпретується ними як негатив. Тому що завжди щось невідоме оцінюється людьми як потенційно загрозливе і небезпечне. І, відповідно, я би це прокоментував так, що чим більше інформації в людей про механізми розподілу чи делегування повноважень і так далі, тим більше вони проявляють співучасть до цього і оцінюють вище. І чим менше інформації на вищих рівнях, тим вони ставляться до того більше з опаскою і дистанціюються. І саме коли би ми не проводили дослідження, завжди воно такий від одиничного до загального тенденція йде. Тобто те, що я розумію і ближче до моєї сорочки і тіла, оцінюється як потенційно краще, і те, що віддаленіше і входить в якесь третє, четверте коло мого впливу і інтересів, оцінюється як потенційно негативно. Чи означає це, що українці, зокрема, і тернополяни не розуміють суспільно-політичних процесів, які відбуваються на центральному рівні, а також цих змін, які відбуваються на центральному рівні? Так, звичайно, тому що, скажімо, те, що вони чують з телебачення, з центрального рівня, воно більш на абстрактному рівні у вигляді якихось цифр, показників і так далі. Обиватель хоче бачити якісь зміни. Тобто, він, коли він бачить, що в його дворі постелили нову бруківку, наприклад, або ж поставили майданчик, він це оцінює як позитивно, тому що це наочно-дієві зміни такі. А якщо на рівні держави, коли це переноситься в якісь показники відсотки, це менш доступно і для широкого обивателя, який переважно без вищої освіти і, скажімо, орієнтується не на елітарну культуру, а на масову, то, відповідно, і тому такий результат. До нас телефонує телеглядач, спробуємо почути його думку. Говоріть, будь ласка, доброго вечора. Алло. Так, говоріть. Отак, ви таки дуже файно говорите, все файно. А як людям, тим бідним, жити, що мають 1600 пенсії, а ви таке говорите, а? Що ви таке говорите в брешті всім? Що, я неправильно говорю? Ну, дивіться, щойно соцдослідження показувало, що якраз це найбільш болюче місце, на яке звернули увагу тернополяни. Ні. Ви з надолом там збили нам все збили, щоб платити газ за газ, скільки будемо, а? Подивіться, получає людина 1600 пенсії, а 2000 заплатити за хату. Як то може бути? Як вижити, а? Скажіть мені. Я дякую вам за вашу висловлену думку і все ж таки нагадаю, що у нашій студії експерт, кандидат психологічних наук, член Соціологічної асоціації України, це не є представник влади, тому ми аналізуємо ті процеси, які відбуваються в країні, а також аналізуємо ставлення, зокрема, громадян України і жителів Тернопільської області до суспільно-політичних процесів. А ми можемо продовжити нашу розмову. І все ж за результатами рейтингу Володимиру Зеленському довіряє 42% респондентів. Як змінювався рівень довіри до Зеленського від початку виборчої кампанії до тепер? Ну, дійсно, є тенденція падіння рейтингу Володимира Зеленського, от навіть в контексті попереднього дозвонювача, телеглядача, тобто люди незадоволені частково, в першу чергу, соціально-економічними досягненнями. І, відповідно, оцей рейтинг, який був загальноукраїнський, 73%. Тернопільщина, я нагадаю, дала один з найменших показників підтримки Володимира Зеленського, тобто Львів найгірше
підтримав Львівська область, а відповідно Тернопільська і Івано-Франківська також не дуже позитивно прийняла цього кандидата порівняно з іншими областями, то тепер його рейтинг ще більше знижується, але він знижується поетапно і поступово. Такого обвального зниження його рейтингу немає, і попри те, що суттєво понизились симпатії електоральні, але партія «Слуга народу» продовжує лідирувати за рівнем підтримки в області. От парадоксальна ситуація, коли люди скаржаться на економічну ситуацію, всі, і це тенденційно, от як цей чоловік телефонував. Але коли ми питаємо, а кого підтримаєте до міської ради, наприклад, чи до обласної ради, представника якої партії, вони кажуть «Слуга народу». Тобто окремо кожну з позицій вони оцінюють як досягнення негативні, але за кого будете голосувати? За представника чинної влади. Мені підказують, маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. В мене питання, ну, на щодо газу, звичайно, ми розуміємо, що він не може бути дешевший. Якщо газ буде дешевший, то щось інше буде дорожче, доставка або ще щось. Але питання про Тернопільську область. Скільки ми знаємо, що до нас йде з Києва, їде не з Києва, а коронавірус. І ми чули, що його мають прийняти в Тернопільську область з Конохівку. І от питання. Люди українці, які були в Китаї, заробляли гроші, зараз приїжджають сюди, тут, де в нас медики, де уважно слухайте, медики мають самі низькі мінімальні зарплати. Медсестра рівняється з санітаркою, взагалі навіть неможливо буде вилікувати людей той коронавірус. А чим наша Тернопільська ОДА думає, якщо це звичайно правда? А можливо, таке буде, що ми будемо йти в ОДА і будемо брати гроші на лікування. І все ж я дякую вам за вашу висловлену думку, але хочу нагадати, що наша розмова дещо в іншому руслі відбувається. А щодо інформації про те, що до Тернопільської області приїжджають люди, ймовірно, хворі коронавірусом, ця інформація не підтверджена, оскільки ми сьогодні зверталися до управління, до обласного центру здоров'я, і нам повідомили про те, що ця інформація наразі не підтверджена, отож, наразі можна це вважати фейком. А ми продовжимо. Я би хотів прокоментувати, тому що, хоча це не стосується напряму нашої програми, але, ви бачите, два глядачі зателефонували. Перший був невдоволений економічною ситуацією, а друга загострила питання на медицині. Якщо взяти ці дослідження соціологів, вони нічого не кажуть за, проти, вони тільки констатують, то і медицина, і зарплати, і пенсії стоять в топ-рейтингу цих найбільш актуальних питань. Бачите, і тут от, на першому місці, від чого страждають тернополяни, це зарплати і пенсії. На другому – війна АТО. Третє – корупція. Четверте – працевлаштування. П'яте – медицина. Шосте – дороги і транспорт. Я не здивуюся, якщо зараз хтось зателефонує і скаже, а чому про дороги і транспорт ви не говорите. Тобто соціологи роблять такий зріз, як фотографію, і показують можновладцям, що є такі проблеми. І ви тільки підтверджуєте своїми дзвінками, що цей рейтинг є достовірний і відповідає вашим нагальним болючим питанням. А ми спробуємо відповісти чи почути ще одну думку. Доброго вечора. Я б хотів би почути відповідь на таке питання. До яких пір в Тернополі буде существувати кріпосне право? Яке право? Кріпосне. Кріпосне. В якому аспекті? Поясню, щоб було ясніше. Теплокомуненерго, така організація. Є корупційна схема задіяна вповні. Якщо 10 градусів тепла на вулиці, що 30 морозу, оплата та саба. Жарять, обогрівають небо. Чого з того чумака, з тих, хто винний і опалює повітря, то є
відкрито, не стягують гроші. Вони жарять чи тречі не треба. Вони обладнані лічильником, лічильник їм не підходить. Давай плати на загальну суму, скільки вони виставлять. Повірте, січень місяць, плюсова температура загальна. Опалення за трьохкімнатну квартиру 3000. Рядом індивідуальне, які ще навіть не включали. Я не знаю, чи в 100 гривень їм обходиться. Є різниця? Попробуйте вирватися від теплокомуненерго. Вони тобі відкрито говорять, від нас неможливо вирватися. Хто нас буде содержати? Я дякую вам за вашу думку. Отже, ми почули, що ще одне житлово-комунальне питання по-особливому хвилює жителів Тернополя. Чи є вам що додати з цього приводу? Так, тут думка мешканців розподілилась в двох аспектах, що вони кажуть, що надзвичайно дорогі і непосильна оплата за ці послуги, але якістю послуг вони задоволені посередньо, скажімо так. Тобто тут більше, якщо брати питання ЖКХ, то не стільки це актуальне в контексті якості надання послуг, скільки цінової політики. Які ключові аспекти загалом впливають на рейтинг місцевої влади і на рейтинг центральної влади? Кожна соціологічна служба або на замовника орієнтується, тому що ці дослідження можуть бути як комерційні, так і за рахунок держбюджету. І, відповідно, орієнтується на якісь, скажімо так, запитання від замовника. Ну, наприклад, коли ми оцінювали ефективність діяльності Володимира Зеленського, то ми поставили такі питання. Соціально-економічне покращення життя українців незадовільно оцінили. Боротьба з олігархами та з корупцією незадовільно оцінили. Припинення війни та посилення обороноздатності незадовільно оцінили. Обстоювання інтересів України на міжнародній арені посередньо оцінили. Питання національної культури та освіти незадовільно. Охорона здоров'я громадян незадовільно. Податки та умови ведення бізнесу незадовільно. Але коли питаємо, за кого проголосуєте і яка партія для вас номер один – «Слуга народу». Тобто оцей такий, скажімо так, роздвоєння в свідомості громадян, коли вони оцінюють кожен параметр діяльності влади незадовільно, але однаково будуть підтримувати. Це стосується як загальноукраїнського рівня, так і місцевого. Тобто, коли ми говоримо, чи ви задоволені рівнем медицини в Тернополі? Ні. Чи ви задоволені ЖКХ? Ні. Чи ви задоволені працевлаштуванням? Ні. За кого будете голосувати? За Надала. Тобто це питання не до соціологів, це питання до вас як до виборців. Тобто чому ви так, скажімо так, знаєте, в психологів оце, коли людина, роздвоєння особистості таке відбувається на політичному рівні, така певна політична шизофренія, коли мені погано, і я кажу, що погано, я кричу в ефірі про це, але далі підтримую те, що вважаю, що хто спричинив це погано або спричинює, то, знову ж таки, соціолог – це як фотограф. Він тільки робить зріз соціологічний і показує вам цю фотографію. Те, що вам не подобається ця картинка, це не тому, що так сфотографували або так подали ці результати. Такою є об'єктивна дійсність. І, відповідно, ми просто можемо опиратися на ці результати для прогнозування і планування. І влада мала би дослуховуватися і розуміти, куди в першу чергу спрямовувати кошти, щоб задовільняти ці потреби. Отже, така ситуація. І все ж таки, чим можна пояснити таке роздвоєння особистості, що стосується симпатій виборців? Бачите, знову ж таки,
це чітко пояснюється, що є емоційна складова і раціональна складова. От у нас є ліва і права півкуля. Ліва відповідає за раціо, а права за емоції. І ми переважно, коли вибираємо когось чи щось, керуємося емоціями, а не раціонально. Коли ми вибираємо дружину чи чоловіка, ми вибираємо переважно емоціями, а не шлюб по розрахунку. Коли ми вибираємо будь-який об'єкт, перше йде емоція. І тут, якщо ми не зважаємо на програму якусь передвиборчу, бо її треба раціонально аналізувати, а просто схиляємося, подобається, не подобається, коли в нас викликає якісь позитивні емоції, ейфорію, таку легкість, навіть, скажімо, от президент з гумористичного кварталу, так? І, відповідно, хочеться вірити, довіряти і емоційно реагувати. І дуже часто оця емоційна оцінка не збігається з раціологічною. І відповідно, якщо брати до уваги західні країни, так вони вибирають по праці, по ділах судять, а не по емоційній забарвленості картинки реклами. І відповідно, коли ми навчимося надавати більше уваги емоціям, ніж раціологічному обґрунтуванні і вибирати по ділах, а не по, не базуючись на емоції, тоді, ймовірно, і будемо мати інші результати на рівні країни чи області. А якщо загалом проаналізувати період незалежної України, то як обирали українці собі владу, керуючись чим? Емоціями чи розумом? Зазвичай емоціями. Переважно емоціями, і це тенденційно. Переважно є така тенденція, що люди негативно, вкрай негативно завжди ставляться до правлячих кіл, еліти і до чиновницького класу. І хто з кандидатів запропонує більше покарати чиновницький клас, до того вони і тягнуться. Ну, наприклад, спочатку Свобода, як політична партія, риторика була така агресивна, що ми підемо, наведемо порядок і так далі. Партія Кличка, удар, який фізично, скажімо так, міг би там вплинути. Або ж, наприклад, лозунг «бандитам тюрми» президента Ющенка, або ж теперішнього президента, що саджати будемо. От це знаходить дуже великий відголос в душах і думках електорату, коли вони хочуть, щоб за них хтось вступився і покарав чиновницький клас. І незалежно, з чиїх вуст це буде звучати, чи від партії Свободи, чи Удар, чи Наша Україна, чи Зеленського, вони зразу будуть підтримувати ту політичну силу. Чи є у вас прогнози щодо суспільно-політичних настроїв, що стосується регіону Тернопільщини і також України? От після виборів ці очікування були надзвичайно позитивними. І, відповідно, після кожних виборів іде елемент стабілізації, як в нас зараз, а потім різкого розчарування. Але це ніщо не нове під сонцем. Знаєте, як колись кричали, король помер, нехай живе король. Тобто завжди від нового короля чекали покращення, відміни кріпосного права і так далі. І кожен раз розчаровувалися. То так само і тут. Дуже великі, навіть завищені очікування, особливо в молоді. Тому що молодь, вона хоче змін тут і тепер, і дуже революційних, і швидких. І якщо вона не одержує відчутних результатів в перших півроку, то йде розчарування, і відповідно наростають ці настрої негативістські. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Я нагадаю, що ми спілкувалися з кандидатом психологічних наук, доцентом ТНЕУ, членом Соціологічної асоціації України Андрієм Гірняком. До зустрічі в ефірі.